Управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради повідомляє, виплата житлових субсидій і пільг здійснюється із державного бюджету через банківські установи та акціонерне товариство «Укрпошта». Громадянам, які отримують житлові субсидії та пільги через акціонерне товариство «Укрпошта», кошти перераховані 6 квітня поточного року. Одержувачам пільг та субсидій, які отримують допомогу через банківські установи, кошти будуть перераховані у квітні 2021 року після надходження відповідного фінансування.